13:30 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. Студія Анастасія Гребінь. Вітаю. Голова облдержадміністрації Ігор Гундич розповів, яке рішення він приймає щодо голови Малинської районної адміністрації Дмитрія Кисельчука. Нагадаємо, що 27 грудня 2018 року апеляційний суд Житомира залишив в силі рішення суду першої інстанції, яким оштрафував Дмитрія Кисельчука на суму у розмірі 10 200 гривень та позбавив його права керувати автомобілем на один рік через водіння у нетверезому стані. На сьогодні, якщо говорити відверто, то рішення ще не прийнято. Однозначно буде фінансове покарання, тобто я думаю, що ми ні преміальних, ні надбавок ніяких Дмитру Кисельчуку надавати не будемо, але суб'єктом призначення Кисельчука є адміністрація президента. Відповідно, ми будемо приймати рішення, скажімо, коли звертатися, да, після того, як вивчимо вже рішення суду, яке на сьогодні вступило вже в законну силу, подивимося рішення суду і будемо далі приймати рішення, як поступати з Кисельчуком на майбутнє. Але то, що фінансове покарання буде, це однозначно. То, що, я думаю, звернемося з пропозицією притягнути його до дисциплінарної відповідальності, так само однозначно. Нагадаємо, 31 серпня 2018 року в ефірі радіо «Житомирської хвилі» Ігор Гундич сказав, що якщо апеляційний суд залишить вирок в силі, то він вимагатиме від Кисельчука заяви на звільнення. Якщо рішення апеляційного суду підтвердить рішення першої інстанції, то зрозуміло, що тоді він має, на мою думку, да, тобто я буду цього вимагати, писати заяву на звільнення. Відкритий міський чемпіонат з баскетболу серед дітей віком 11-13 років «Різдвяна зірка 2019» розпочався у Житомирі. Команди поділені на дві групи, загалом участь бере 9 команд. Змагання триватимуть впродовж 2 днів. Вирішили провести різдвяний турнір для дітей, бо є багато дітей, які не встигають грати в чемпіонатах України, які займаються, але поки що не приймають участь у змаганнях. Команди розділені на 3 групи. Триватимуть змагання 2 дні, в кожній групі по 3 команди, тобто 9 команд. Намагаємось залучати більше дітей на тренування, а якщо вони тренуються, то вони повинні десь грати. Проводимо власним коштом. Зараз січень важко з бюджетним фінансуванням, то проводимо власним коштом. За рахунок дітей, батьків, і самі допомагаємо. І на завершення випуску прогноз погоди. За повідомленням синоптиків, сьогодні в день у Житомирі та області прогнозується хмарна погода з проясненням. Вологість повітря – до 80%, температура повітря – від мінус 8 до мінус 10. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та офіційному сайті. Наступний випуск новин очікуйте о 17:00. З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось!